Нардепи з фракції «Європейська солідарність» зареєстрували постанову з повернення допуску медійників до Верховної Ради. Про це повідомила співголова політичної сили Ірина Геращенко у своєму фейсбуці. Нагадаю, що після початку повномасштабного вторгнення Росії медійникам заборонили працювати у сесійній залі з міркувань безпеки. Проте на початку цього року журналісти та громадські діячі, активісти, звернулися до парламенту із закликом відновити доступ до кулуарів і на засідання. І наприкінці ось лютого голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин запевнив, що журналістів незабаром пустять до ради, але не більше як 30 осіб, бо для всіх бажаючих не вистачить місця.